Богданчику, я вже вдома. Син, ти де? Їсти будеш? Я твої улюблені серденьки купила. Що там у тебе? Ти мене чуєш? А що з Богданом сталося? Нещасний випадок. Іди, Назарчику, не заважай. Богдана швидка забрала. Що тепер нам буде, якщо дізнаюся? А до чого тут ми? Він це сам. Лиська, ти тільки спокійно. Глянь, там такого красення привезли. Ні, краще не обертайся. Він мені самі сподобався. Мар'яна, не жмись. Запиши його до Гурського. В тебе ж все одно хлопець, я мені хоч якась радість. Ненадійні тепер хлопці. Завжди треба мати про запас. Добрий день. Добрий Що день. З вами трапилось? Які скарги? Висока температура вже третій день. Голова крутиться і слабкість тіла. Якраз лікар Мазур звільнився. Скерую вас до нього. А ви наскільки погано себе почуваєте? І ти можете? Та я б з радістю зараз став і побіг. Я б навіть вас на руках носив, якби трапилось таке диво. Але... Вибачте, я не знала, що ви... Що, інвалід? Нічого страшного, кажіть. Я звик. Ні, дякую. Я сам. Гортальне пошкоджена під'язична кістка теж. Завдяки апарату штучної вентиляції легенів його мозок знову отримує кисень. Ніколи собі не пробачу. Життя складна штука і для дорослого. Що з хлопчиком? Стан важкий, була спроба суїциду. Ви мала? Так. Можете пояснити, як це сталося? Я прийшла додому, чи якийсь шум забігає, Богданчик уже висить. І довго він так висів? Ні, я одразу прибігла, як шум почула. Швидко хлопця в реанімацію. Лікарю, врятуйте мого сина, вас благаю. Я собі пробачити не можу, що не допильнувала його. Серце. Леся, дай матері щось від серця. Тихіше, тихіше, заспокойтесь, заспокойтесь. Ну, видимих ознак застуди я не бачу. Носоглотка чиста, хрипів нема. А от температура може свідчити про внутрішній запальний процес. Семенівна, кров на аналіз. Вже беру. А як ви опинилися в інвалідному візку? Давно? Рік назад. Потрапив в аварію. Пошкодив хребет, з тих пір катаюсь, треную руки. А взагалі я велосипедист, призер Олімпійських ігор. Був. Ну, давайте я ваші ноги огляну. Так, а це що в нас? Що це за бинти? Це я тиждень тому ошпарився. Ну, робив вдома ремонт. Немає чутливості в ногах, тому нічого не відчув. Не міг навіть в магазин виїхати. Рана липка і не вдягнеся. Ви її чимось мазали? Присушували? Сусідка мазь якусь принесла, але, чесно кажучи, не дуже-то вона й підсушувала. Тому я забинтував, щоб не занести інфекцію. Це мені самолікування. Швидше за все, цей опік і є причина вашого поганого самопочуття.
Оцим бинтуванням ви створили ідеальні умови для розвитку гнійних бактерій. По часу некроз пошкоджений тканин. Семенівна, да. Давайте я, мабуть, сам кров віднесу на аналізи. Подивлюся, що там. А я оброблю рану. Ага. Випийте. Ви не подумайте. Я не з тих мам, що свою дитину не цікавляться. Богдан завжди мені все розказує. Як таке могло статись? Ну чому? Ну, може, його в школі ображали. Діти зараз жорстокі. Та ні, школа хороша, елітарна. Там охорониці, психолог, камери в кабінетах. Ми там новенькі. Відколи ми приїхали з Богданом в інший район після розлучення з його батьком, він ніколи не жалівся. Він мене намагався підтримати. Ну, добре. Ви тут побудьте, а я в реанімацію. Мені працювати треба. Можна мені з вами? Я хочу бути ближче до сина. Ну, в реанімацію не можна, а в коридорі під реанімацією посидьте. Вам так спокійніше буде. Дякую. Тривожно, що він досі без свідомості. Під час тривалої асфіксії міг порушитись кровообіг мозку. А це вже тягне за собою купу небезпек. Леся, треба зробити КТ. Угу. Як там мій син? Дзвоню, дзвоню, не можу додзвонитись, трубки не бере. Не бере, бо не може. Твій син в реанімації. Він збирався повіситись. Як повіситись? Це все ти дитину довела. Перекладаєш свої проблеми на його голову. Та як ти смієш? Це ти довів, покинув його. Ти думаєш, як оплачуєш школи гроші, ти ж цього достатньо дитині? А батьківська увага, а любов? Лікарю, що там з Богданчиком? На жаль, поки нічого конкретного сказати вам не можу. Робимо все можливе. Чекаємо результатів КТ. Тримайтесь. Боже, бин присох. Ніколи такого не роби. Опікам потрібний доступ повітря. Сепсис розвивається. Я ж не знав. І підказати було нікому. А ти що, сам один живеш? Так. Я не хочу бути ні для кого проблемою. З рідних у мене тільки брат. А в нього своїх вистачає турбот. Я ж не маленький, щоб зі мною нянчитися. Господи, температура росте. Ой, не дай Бог, зараження крові. Що з вами? Вам погано? Я зараз когось покличу по допомогу. То ти перспективна випускниця, найкраща в групі. Так, так, то ви мене берете? Ну, сонечко, я б з радою душею, але зараз вакансій немає. Потрібна термінова допомога лікаря. Там медсестрі погано. Якій медсестрі? Де? Ідіть за мною. Так. Іване Петровичу, ну мене трошки прихопило. Ну, я відсиділась і вже прийшло. Ага. Чого собі трошки? Ви тут ледь не впали. Так, Юстина Семенівна, яке прийшло? Куди? Зараз подивимось, що у вас за тиск для початку. Тихіше. Зашкалює. 200. На 110. Гіпертонічний криз у вас, дорогенька. Так, так, так. Так, 45 крапель під язик. А Мазуру
Потрібна здорова медсестра. Отакої. Нащо ти його покликав? Це наш головний лікар. Тепер він мене точно відправить на пенсію. Я покличу Романовича. Загальна формула крові вказує на сепсис. Лейкоцити зашкалюють. Угу. Треба негайно проводити некроктомію, щоб зупинити запалення, а потім пересаджувати шкіру на ушкоджені ділянки. Шрами залишаться. Русланчик, тобі що, в дитинстві апендицит негарно зашили? То ти скажи, я поправлю. Вічно ви підколюєте. Хлопець і так інвалід, а тут іще й це. Хоменко, ти знаєш, скільки я знаю людей в інвалідному візку, які і одружуються, і дітей народжують? Не знаю. Тут і зі здоровими ногами важко життя своє налагодити, свою половинку знайти. Та ти що? Тоді тобі, друже мій, треба голову лікувати. Проблема явно в ній. Романович, там нашому пацієнту погано. Ідіть, мерщій. Іду, мерщій. Голову лікувати. КТ показує, що у вашого сина ішемічний інсульт. Хіба в дітей буває інсульт? Це все через асфіксію. Був порушений кровотік, кров переповнила судини головного мозку, утворились згустки, які заважають нормальному кровообігу. Якщо вчасно не втрутитись, ваш син може залишитись інвалідом або навіть померти. Господи, врятуйте Богданчика, я вас дуже прошу. Ну повинні ж бути якісь методи. В даному випадку метод один – тромболізис. Вводити речовини, які розріджують кров і руйнують тромби. Але, скажу відверто, це небезпечно. Є ризик, що виникне кровотеча, яку буде дуже важко зупинити. Ну, якщо немає інших варіантів, робіть. Доброго дня. Я шкільний психолог Валентина Олексіївна. А ви, я так розумію, мати Богдана? Ну, ми з вами бачились кілька разів. Дивно, що ви нічого не повідомили. Мені подзвонив батько Богдана і сказав, що хлопчик намагався накласти на себе руки. Ви вже повідомили відповідні органи про спробу суїциду. Нам потрібно розібратись, що відбулося. Шановна, моє завдання – врятувати хлопчика. А причини суїциду – це ваше поле діяльності. І, як я бачу, занедбане. Перепрошую, але мені потрібно повертатись до пацієнта. Ти кого шукаєш? Так, свого друга. Богдан Кошовий. Ви часом не знаєте, у якій він палаті? Богдан у реанімації, до нього зараз не можна. Я вас дуже прошу. Ну не треба ставити Богданчика на облік до психіатра. Ну це ж клеймо на все життя. Шановна, у нас елітна школа. І я не можу замовчувати такі речі. Якщо в класі є дитина з неврівноваженою психікою, то це загроза для колективу. І від нього можуть постраждати інші. Значить, що постраждала моя дитина, вас не хвилює, як психолога. Тільки репутація школи і безпека інших дітей, так? Це препарат, який знімає запалення. Будемо сподіватися, що він зупинить запальний процес. Дякую вам, лікарю. І вам дякую. Це через мене вам погано стало. Що? Семенівна, вам що, погано стало? Так, а ну сьогоднішся детальніше. Та що там розказувати? Ну, втомилася. Ну, і запаморочилися в голові. Ну, з кожним може таке трапитися. Андрій Романович, вас головний до себе кличе, каже терміново. Семенівна? Алло? Я в лікарні. Ні, нічого страшного. Братуха, я кажу, не переживай, нічого не потрібно. Не вірте йому, у нього попереду операція. Ваша присутність просто необхідна. Приїжджайте і негайно. От хто вас просив? Це ваша дівчина така красива. Вибачте, я не хочу говорити про це зараз. Крапати на мінімальній швидкості.
потім ще добу очей з хлопця не спускати. Знаю, може бути кровотеча. Бідний хлопчина. Тільки б одужав. Андрію Романовичу, а що там з вашим пацієнтом? Ну, з тим, що на інвалідному візку. Через саме лікування тканини дуже пошкоджені. Довго будуть гоїтися. А що це він вас так цікавить, цей пацієнт? Він що, якийсь особливий чи що? Ну, особливий. З особливими потребами. Отож, я і хотів вам запропонувати підмогу. Нову медсестру. Замість Юстини Семенівни. Що? Наша? А що не так з Семенівною? У неї сьогодні гіпертонічний криз стався. Тому я й не хочу, щоб в якийсь відповідальний момент ви почали б рятувати не пацієнта, а свою медсестру. От тому я і пропоную вам випускницю ще й з дуже чудовими рекомендаціями. Іван Петрович, я чхати хотів на всі ваші рекомендації. Я свою Семенівну ні на кого не проміняю. Вам нема куди дівчину прилаштувати? Заведіть собі секретарку. Що не ясно? Я був у лікарні у Боцькій. Бачив там психологічку. Вона свинюхою розпитує. Нам треба все розказати. Ти зовсім здурів? Яке розказати? Ти уявляєш, як нам усім влетить. Мені батько перестане кишенькові гроші давати. А хіба то не ти його на слабо взяв? Хто казав, що інакше його в школі ніхто поважати не буде? Хто казав? Я казав. Псих твій Боцька. Псих ідіот. Та що це з вами таке сьогодні? Через що бійка? Хто почав? Це Назар Івана штовхнув під час футболу. Неправда. Я тільки хотів розказати, що... Так все! Помиріться, поки я добра. І збирайте усіх у клас. Буду з вами проводити виховну бесіду про жахливий вчинок вашого однокласника. Швидко в клас! Ну, як ти тут? Чому одразу не подзвонив, не сказав, що в лікарні? Та подумав, що воно тобі 100 років не треба. Що не знаю, як ти розриваєшся між домом і роботою. А ти за мене не вирішуй. До речі, племінники тобі привіт передавали. Слухай, ну а що кажуть лікарі? Ну, кажуть, що треба повалятися, доки нога не заживе. Так, гості, ану на вихід. Мені треба оглянути пацієнта. Хоча б скажіть, як довго Матвій тут пробуде? Може, щось потрібно? Гроші, медикаменти? Все, що треба, в нас є. Головне, чим ви можете допомогти, це ваша підтримка. Зрозуміло. Ну, добре, ти тримайся, я подзвоню. Все. Бувай. Дякую. Якби йому хтось допоміг в ремонті, то він не потрапив би до нас з опіками. Матвій гордий і упертий. Ви знаєте, скільки разів друзі пропонували йому повернутися до спорту, тренуватися у паралімпійській збірні. Він не хоче. Мабуть, досі не може прийняти те, що з ним трапилось. А дівчина? Я бачила її фото в мобільному. З Вірою Матвій розпрощався. Як тільки дізнався про те, що буде інвалідом, зателефонував їй і сказав, що розлюбив. Я навіть не знаю, чи бачила вона його після аварії. Ну, добре, я піду. До побачення. Семенівна, є позитивна динаміка, тому продовжуємо всі маніпуляції за призначенням. Ви як? Як почуваєтесь? Все добре. А що, ви мені сумніваєтесь? Дивіться мені. Mm-hmm.
Зараз, зараз, зараз. Потягнуся. Холка оця боці заважає. Можна її зняти? Ні. Це катетер. Через нього ми тобі вводимо ліки, щоб ти одужав. Так. Ознак інсульту не видно, мова зв'язана. Це добре. Я зараз маму твою покличу. Вона дуже хвилюється. Зараз. Слава Богу, ти живий. А що сталося? Мам, як я сюди потрапив? Ти нічого не пам'ятаєш? Зовсім? Я тобі зараз все поясню. Я не хотів. Лежи. Лежи, ще встигнеш пояснити. Вже яке щастя, що все обійшлося. Тиск різко падає. Сильне кровотече. Я за лікарем. Тихо, тихо, синочку, тихо. Тихо, тихо, не трапи. Добрий день. Це ви лікар Гурський? Добрий день, так, це я. Мені сказали, що ви Богдана Кошового лікуєте. Ну, однокласника мого. Так, це мій пацієнт. А ти його друг? Знаєш, що з ним трапилось? Але я хотів сказати, що не треба Богдана на облік до психіатра. Він не псих. Він насправді не хотів вішатись. Володимир Юрійович, хлопчику погано. Сильна кровотеча, тиск різко падає. Так, чекай мене тут, добре? Чекай, поговоримо. Назіка, ти стукаєш, виявляється. Я ж тобі говорив, що він до лікаря побіжить, а ти не вірив. У батьки кровотеча. Він в реанімації, якщо він помре. То помре. Чим йому твоя правда допоможе? Та що говорити? Давай виведемо його звідси і на вулиці поговоримо. Кров розріджена через введення протитромбових препаратів, тому кровотеча й не спиняється. Загрози інсульту вже немає, тому можна вести коагулянт. Леся, вводимо фібриноген. Ага. Леся. Не відходь від нього ні на крок. Угу. А я піду поговорю з його однокласником. Він щось важливе хотів сказати. Все добре, ходіть. Перестаньте! Ану, перестаньте негайно! Мені що, охорону покликати? Ось ти! Ти, я все бачила! Вони перші на мене напали, а я захищався. Я тут лікаря чекаю, він скоро повернеться. Так, давайте звідси, нічого не хочу знати. А ти зачекай, в тебе ж губа розсічена. Не переживай, я з ним договорю. Ми ще не закінчили. Геть звідси! Кажи, що це я тобі дзвонила. Я не знаю, що між вами відбулося, але я бачила твоє фото на заставці у його телефоні. Значить, любить. Сумую за тобою. Йди. Віра, звідки ти дізналася? Тобі Ігор зателефонував? Яка різниця, хто подзвонив? Чому ти мене уникаєш? Чому сказав, що розлюбив, що в тебе є інше? Хіба це правда? Нам не варто бути разом. Яка різниця, яка причина? Мені сказали, ти потрапив в аварію, і після цього дуже змінився. Але я не розумію, чим я винна? Чому ти мене відштовхуєш?
Для того, щоб ти була щаслива. Я тебе досі кохаю. Ти це хотіла почути? А тепер іди звідси, я тебе не можу більше бачити. Чому ти мені нічого не сказав про це? Невже не заслуговую, принаймні, на довіру? Я не хотів, щоб ти плакала наді мною. Так, я інвалід. І мені не потрібне співчуття. Мені взагалі ніхто не потрібен. Чому ти так з нею? Вона ж до тебе з відкритою душею. Хто вам дозволив лізти в моє життя? Не хочу вас бачити! Ну, хлопче, ти легко відбувся. Губа трошки припухла, але це не страшно. До весілля, як то кажуть, заживе. То через що побились? Та так, дівчину не поділили. А ти теж з Богданом в одному класі вчився? Ну так. А що це в тебе за слід на шиї? Від чого? Та це комірець натирає. У мене у школі бішкіної форми не можна ходити, а я сорочки не люблю. Дякую. Богданові точно не потрібно лікування у психіатра. Він сказав, що все пояснить, що він не хотів. Але поговорити ми не встигли. А ви дізнали щось нове? Не впевнений, але маю одну підозру. Що, це наркотики? Ні-ні, не лякайтесь. Просто перевірте вдома дещо. Зможете? Так, кажіть, що. Ну що, організм у вас, дай Боже, кожному. Рани загоюються, температура вже не скаче, так що незабаром зможемо зробити пересадку. Слухайте, навіщо? Ніхто і так не буде бачити моїх ніг. Яка різниця, як вони будуть виглядати? Без пересадки рани затягуватимуться місяцями. А у вашій ситуації можливе повторне занесення інфекції і нагноювання. Воно вам треба? Мені – ні. Слухайте, та мені байдуже, я не хочу ні лікуватися, ні жити. Я там чув, у вас пацана привезли після суїциду. Я його дуже розумію. Та ви що? Розумієте? Ну, ясно. Ні, ну воно слабаком завжди буде простіше. Тільки якщо щось трапиться, якась проблема, одразу плакати, шкодувати себе, нарікати на долю. То куди складніше прийняти ситуацію, прийняти виклик? Шановний, життя не завжди з квітами. Буває так, що й по мордяці може врізати. Але жити далі треба. Треба? Кому треба? От кому я такий потрібен? А кому потрібен цей сніг за вікном? Якщо тобі щось здається, це треба цінувати і шукати сенс. Дядько, життя прекрасне, повір мені. І годі жувати шмарклі. Добре. Готуйте до операції. Буду тримати удар. Оце я розумію. Алло, Володимир Юрійович, я вдома. Знайшла мобільний телефон. Не знаю, як ви здогадалися, але він справді лежав неподалік. Так, зараз перевірю останні записи.
зробив. Не знаю, навіщо він це зробив. Ось, дивіться. Я доведу вам всім, що я не слабак. Ви пробуйте на собі цей ваш собачий кайф. Причому сам. Без нічиєї допомоги. Дивіться, як я це роблю. Богданчику, я вже вдома. Син, ти де? Що це за собачий кайф? Я не розумію. Підлітки так розважаються. Поступово на шиї затягують зашморок, обмежуючи доступ кисню до мозку. Через дефіцит кисню виникає стан ейфорії. Вони називають його собачий кайф. Вже таким хтось займається. Дуже багато випадків за останні роки, які закінчуються летально. У нас навіть нарада на цю тему була. Це ж небезпечно дуже. Трошки не розрахував. І все. Або асфіксія, або незворотні зміни в мозку. Але звідки Богдан про це дізнався? Кому він хотів щось довести? Думаю, що в його новій школі це популярна розвага. Я бачив странгуляційні сліди від зашморгу на шиї ще одного хлопця. Що тепер робити? Знову переводити в іншу школу? Для початку подзвонити шкільному психологу. Лесь, уявляєш? Вчора приходить до мене онук, а на шиї червоний слід. Яскравий такий червоний, ніби натер. Каже, що це від шалика, який я йому сплила. Юстино Семенівно, не переживайте ви так, якщо натер саме пройде. А якщо алергія? Може, якісь домішки в нитках були, а чи пофарбований дешевою фарбою? Алергія – це ще півбіди, аби не цей собачий кайф. А що це таке? Підлітки стискають собі шию, аби настала штучна асфіксія. Від браку кисню мозок переживає ейфорію, такий нібито штучний наркотик. Уявляєте? Наш пацієнт ледве дуба не врізав через ці модні штучки. Кажеш, шию стискають? І червоний слід лишається? Як у мого онука? Семенів! Семенів, не хочу! Шо? Знову за своє, Семенівна. Ну. Ну що так? Господи, Семенівна! Семенівна! Ви чого? Так, Лесю, терміново госпіталізувати колегу негайно, бо знову впаде. Ну. А новеньку на заміну до Мазура. І не обговорюється. Тампон. А де його взяти? Ви не знаєте, як виглядає тампон? А ви знаєте, як виглядає скальпель, затискач, дерматом? Я все знаю, я просто перепитую. Візьміть ось цей інструмент, і он там тампон. Чекайте, я зараз прийду. Та не хвилюйтесь ви так. Все буде добре. Лікар Мазур – чудовий фахівець. Операція хоч і складна, але не ризикована. Скальпель не торкається життєво важливих органів. О, Леся, давай за мною будеш мені асистувати. Щось з Матвієм? Та ні, з вашим братом все нормально. Ніяких несподіванок. Що ти стоїш? Мий руки і перевдягайся. Леся, потрібно провести її до тями і замінити інструмент. З інструментів почни. Вони мені потрібні терміново. Зараз, шановний. Ну що, колего, почнемо?
Угу. А ви знаєте, що при кисневому голодуванні клітини мозку відмирають. І чим довше ви його позбавляєте кисню, тим гірші наслідки. Коли горло перетиснуто, кисень у мозок не надходить. А якщо зовсім недовго, це ж не шкідливо? Це ж як дихання затримати. Ні, не так, як дихання затримати. Те, чим ви займаєтесь, це гра з вогнем. Так можна і шиї собі переламати, і померти. І інвалідом залишитись на все життя через інсульт. Цей собачий кайф – той самий наркотик. А наркотик завжди шкідливий. Я нічого не розумію. Про що ви говорите? Ви ж хотіли поговорити про спробу самогубства і пояснити, чому так не можна робити. Ніякого самогубства Богдан не планував. Справді, хлопці? Просто у вашій школі дуже поширена сумнівна розвага під назвою «собачий кайф». Це коли людині горло стискають, майже до зрати свідомості, і через кисневе голодування вона переживає стан ейфорії. Що за вигадки? У нашої школи хороша репутація, я не дозволю вам її псувати. Наші учні такими дурницями не займаються. Хлопці, а покажіть на шиї. В нашому класі всі пробували. Це модно. А Богдан новенький, йому треба було довести, що він такий, як і ми. Хлопці, якщо ви не боягузи, а ви не боягузи, покажіть шиї. Який жах. Я не можу в це повірити. Заради гарної картинки ви не хотіли бачити проблеми. А лише підбурювало одних дітей проти інших. Так, а ну лежіть. Ну що, за результатами аналізів у вас нервовий тиск дорогенька. І що мені з ним робити? Нервовий тиск виникає внаслідок звуження нервової артерії. Ви розумієте, до чого це може призвести? Романович, я боялася, що головний лікар відправить мене на пенсію, коли повилазять мої болячки. Ну, до того ж у нього кандидатура на моє місце є. Він вже не має ніякої кандидатури. Семенівна, я вас ні на кого не заміню. Навіть не сподівайтесь. Я сьогодні відлежусь. А завтра знову до роботи. Семенівна, треба зробити балонну ангіопластику. Операція не дуже складна, але стан покращить суттєво. Ну, ви ж знаєте, як я боюсь цих операцій. І я лікарям не довіряю. Оце так. І мені не довіряєте? Ну, ви зовсім інше. Може, наважусь. От і домовилися. До речі, як там ваш внук? Це ж ви через нього перехвилювалися. Це Леся з тим дурнуватим собачим кайфом. А в нього звичайна алергія. Оця Леська, я її спіймаю, я їй надаю. Надавай, надавай. Надаю, надаю. Я вже поговорив зі своїм колишнім тренером. Він вивів люди багатьох майстрів спорту. Так що бувай. Побачимо за тренування. Ну як? Готовий до виписки? Та мене вже давно виписувати можна. Я вже зовсім здоровий. Навіть до школи хочу. Більше не будеш проводити експериментів над власним організмом? Ніколи. Мені одного разу вистачило. Зате я спортом вирішив займатися, велосипедним. Хочу стати чемпіоном, як дядько Матвій. Він теж там буде тренуватися разом із параолімпійцями. Буду за вас болювати. Молодці. А це правда, що ти тут зі справжнім чемпіоном познайомився? Дядько Матвій домовився із тренером, що його тренував. Тепер я теж займатися буду, прикинь. А можна і мені займатися в тій секції? Я теж хочу. Ну, я запитаю дядька Матвія. Думаю, це можливо. Синочку, привіт. Назар, якщо хочеш, поїхали з нами. Я смачний обід приготувала. Поїхали, якраз про секцію поговоримо.
А в мене є ще одна новина. Завтра тато приїжджає. Він взяв відпустку спеціально, щоб провести час з тобою. Ну, ви давно не бачились, буде про що поговорити. Ходімо. Ось твої документи. За всіми показниками ти повністю у нормі. Тільки щось я бачу погляд у тебе трохи сумний, ні? Та ні, не сумний. То він в мене завжди такий. Я тобі знаю, що скажу. У житті бувають різні моменти. Часом хвиля тебе підносить до гори, а іноді кидає на саме дно. Але найцінніше, що є в нашому житті, це наші близькі люди. І коли вони поруч, все можна пережити, повір мені. У мене була близька людина. Я її образив. Я стільки разів від себе штовхував. Думаю, буде так краще для неї. От вона мене і покинула. І більше не приходила до мене. Якось тяжко на душі без неї. А ти не вирішуй за неї, що краще. Не шукай раціональних пояснень. Це ж жінки. Вони, коли люблять, не серцем думають, не розумом. Доброго дня, лікарю. Доброго. Ну що, відпускаєте брата? Забирайте. Бувай, дядько. Щасливо. Ти закінчив мій ремонт? Я навіть не знаю, як тобі віддячити за це. Я не один. Мені допомагали. Хто тобі допомагав? Це я допомагала. Ну, я побіжу. Мені ще дітей з садочка забирати. Кожен день думав про тебе. Засинав, прокидався з думки про тебе. І уві сні ми були разом. Кожного дня. Ти теж мені снився. Я хотіла тебе забути, але не могла. Я кохаю тебе. Я не хотів, щоб ти мучилась з інвалідом. Ти пробачиш мені? О, Юстино Семенівно, ви вже знову живчик, а? А як ви собі думали? Мене ще рано списувати, Івана Петровичу. Я ще ого-го і ого-го. Ого. Хочете, я вам затанцюю циганочку з виходом? Що? Семенівна, може не треба циганочки, а? Я вас прошу. Ви ж на роботі. Семенівна, що ви застигли в позізю? Вставайте, головний вже пішов, нема чого викаблучуватися. Радикуліт проклятий прихопив. Ви мене вилікуєте?